Санкції проти російських видавництв від Держкомтелерадіо. Комітет телебачення та радіомовлення склав список зі 167 антиукраїнських видань, які надрукували 35 російських видавництв, та запропонував Кабінету міністрів розглянути можливість застосування проти них економічних санкцій. Зокрема, йдеться про видання «Алгоритм», за друк книг «Проект Новоросія», «Євромайдан» та «Хто знищив Україну». Також у комітеті пропонують заборонити продаж книг та накласти санкції на видавництва «Книжний мір» і «Віче». У Держкомтелерадіо упевнені, ці видавництва працюють на ліквідацію незалежності України. Йдеться про накладання санкцій тим російським видавництвам, які продукують антиукраїнську, антидержавну літературу і намагаються цю літературу збувати. Ми відмоніторили цілу низку таких видавництв і звернулися до Кабінету міністрів України для того, щоб Кабінет міністрів України санкціонував надання санкцій стосовно цих видавництв.